Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Олевка. Малята, сьогодні ми поговоримо про дракончика. У нас, я пригадую, був в гостях дракончик-пізнайчик. Так, і ми просили намалювати вас, малята, символа 2012 року. І ви, малята, намалювали дуже симпатичних дракончиків. І не лише малята намалювали, Оленко, а й віршики надіслали нам. Ось я зачитаю, які нам надіслала віршики Наталія Йонаш із Рахова. Слухайте перший, такий віршик вітання. В рік дракона лише смійся, подружись із ним, не бійся, Оленко, хай тебе він не лякає, тобі лише щастя присилає, принесе дракон на крилах, хай удачу та успіх, нехай так і буде, малята. Дякую, Наталочко. І ще один віршик про дракончика. Читайте, читайте. В Україну в Новий рік злий дракон з Китаю втік, бо у нас є хліб і сало. Там лиш рисом годували. Ми дракона пожаліємо, він відразу подобріє. Хай собі у нас літає, з Новим роком всіх вітає. Дякуємо за такий гарний віршик. А зараз, малята, ми подивимось ваші малюнки і покаже їх у своєму музеї наша Білочка. Дракончик-пізнайчик вітає всіх з Новим роком у п'ятирічної Каміли Німець із Ужгорода. Ще дракончиків нам намалювали. Шестирічна ужгородка Руслана Сушко. Восьмирічна Віолета Прокопчук із Ужгорода. П'ятирічна ужгородка Неля Лавришин. Чотирирічна Ксенія Гутич із села Великі Лази Ужгородського району. Тут у Ксенії дракон оглядає свої володіння. У Наталочки Йонаш із Рахова дракончик в польоті. А це в Наталки ялинкові прикраси. Дракончика-спортсменчика відтворила 10-річна Наталка Бучмей із села Кирицький Свалярського району, що на Закарпатті. Електронкою ми дістали символа 2012 року від 5-річної Марійки Матіїшин із Тячева. Дракончиків також нам надіслали 8-річний Богдан Івасишин із міста Бурштин Галицького району Івано-Франківської області. Олег Борканин із села Красне Турківського району, що на Львівщині. Малята, Олег нам і віршика написав про зиму. Ось слухайте. Грудень їде возом, разом із морозом, кінь копитом б'є. Курява встає, ох, зима хороша, голуба пороша, і на землю сніг білогрудо ліг. Дякуємо Олежику за такий гарний віршик. Молодець, що надіслав нам. І мені дуже-дуже сподобався цей віршик. Сьогодні в нас переможцями стають ця Наталка Йонаш за такі гарні віршики, що вона нам надіслала, і за такі гарні ось кульки, такі іграшки, які можна вішати на ялинку із символом 2012 року. Молодець. І другий нас переможець, звичайно, ми не могли не нагородити і не звернути увагу на нашого дракончика-пізнайчика, якого нам намалювала Каміла Німець із Ужгорода. Молодець, Камілко! Дівчатка, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої передачі. Це іграшки та книжечки. Додачу ви ще отримуєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами своїх улюблених казок. А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вішиванка». Але перш ніж попрощатися, малята, домашнє завдання, як завжди.
І домашнім завданням малята буде загадка, яку нам електронкою надіслала Катруся Березовська із Івано-Франківщини. Отож, слухайте, малята, бо треба буде відгадати і намалювати малюнок. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Намалюйте нам відгадку. Переможець дістане що, Оленко? Призик, сюрпризик від нашої програми. А на сьогодні, малята, все. Веселих вам кольорових снів. Ой, на добраніч, малята. Низько, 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 ніченька сіда. Yeah.